Робити те, що вмієш, аби вистояти і підтримати країну. Заручившись цим девізом, троє переселенців з Ірпеня, Бородянки та Ніжина приїхали у Львів, щоб там продавати пироги і каву. Із заробленого гроші йдуть на підтримку армії та волонтерів. Пиріжкова кіт – так вони назвалися. Полюбилася не лише львів'янам, а й тисячам користувачів соцмереж. Усе бачила Вікторія Покатілова. Самий центр Львова. Зазвичай тут багато кав'ярень і різних закладів харчування. Однак величезна черга стоїть саме на ось цій вулиці. Біля Пиріжкової, що відкрилася тут буквально більше тижня тому. Дуже смачні. Я сьогодні буду сир зі шпинатом пробувати. Сьогодні буде нагода вперше спробувати, бо пиріжки, мабуть, настільки смачні, що дуже швидко розлітаються. Я у вас сир-шпинат наявний. Сир-шпинат. Так, один шматок. З віконця замовлення видає Сергій, один із засновників закладу. Його історія та ще двох друзів, Івана та Дарини, написана на меню. Разом втекли з-під обстрілів на Київщині у перший день війни. У Львові взялися робити те, що можуть – пекти пироги. Залишалося на момент декілька тисяч гривень. Це було останнє заощадження. А що втрачати? Ну, да? Те, що могли, ми вже втратили. Ми не втратили життя, і зараз це найголовніше. Грошей вистачило на оренду цієї кімнатки. Тут печуть пироги і роблять каву. Іван з Бородянки. До війни студент, а тепер за баристу. Не професійний прям барист. Я хотів би свою частину, ну, прибутку віддати все на Бородянку. На касі та на кухні допомагає Дарина з Ніжина. До Львова вона привезла електропічку, а частину кухонного приладдя безкоштовно дали знайомі львів'яни. Ціна пирогів – 30-35 гривень. Меню друзі розрахували так, аби з доходу оплатити оренду і податки, а решту віддавати на армію і волонтерам. Я коли рахував, що для того, щоб сплатити хоча б оренду, це без комунальних, без нічого, нам потрібно продавати 6 пирогів на день. Вчора зранку я зробив 12 пирогів. І ми їх продали за півтори години. Ми просто проходили повз, ми побачили, що тут велика черга, знову ж таки. Значить, щось тут є. Ціни дуже демократичні. В інстаграмі я бачу, що це хлопці з Ірпеня і з Бородян. Є така ініціатива, треба прийти і підтримати. Зараз про цих трьох знає ледь не увесь Львів. Ще більше людей у соцмережах. Досвід просування в інтернеті був у Сергія, вчителя математики і заодно кулінарного блогера та автора усіх рецептів пирогів. Замішуємо вілкою, ложкою, лапою. На честь кота, з яким Сергій знімав блог, назвали заклад «Кіт». Приїхати з ним до Львова не вдалося. У перший день війни він злякався вибухів у Ірпені і втік. Я сподіваюся, що його завдяки вашому сюжету побачать люди. Я хочу його дуже забрати. Кіт – це насправді мій найкращий друг. З надією на воз'єднання з другом і перемогу Сергій і його команда працюють тут по 14 годин. В них вже є приватні замовлення і навіть пропозиції розвивати бренд. Вже все закінчилося. А що ж ви так мало печете? Не вистачає рук, сну. Я не вважаю, що це поки що бізнес. Це ось ми, це наша історія, це те, чим ми можемо займатися зараз, і чим ми можемо допомагати країні, економіці, людям. Вікторія Покатілова, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.